Влаштовувати вихід в море та навчальні артилерійські стрільби під час шторму – звична справа для військовослужбовців. Команди мають неабиякий досвід. Ембаки, Кременчук та Лубни – це бронекатери типу «Юрза-М». Нові судна спущені на воду лише восени 2018 року. Відстань до мішеней складала близько 1 кілометра. Працювали екіпажі гарматами ЗТМ-1 калібру 30 міліметрів. І попри шалені хвилі, виконали завдання на відмінно. Навчання проходило в середній частині нашого Азовського моря, де були відпрацьовані такі заходи, як тактичне маневрування у складі катерної групи, відпрацювали артилерійські стрільби, як одиночні, так і сумісні, а також денні та нічні стрільби. Взагалі навчання пройшли вдало, навчальна мета досягнута, екіпажі готові виконувати завдання за призначенням. Не обійшовся вихід у море і без присутності сусідів, суден країни-агресора. Катери ФСБ Російської Федерації до українських бронекатерів не наближалися. Проте вийшли на зв'язок, запросивши координати та попередивши про особливий статус проходження Керченської протоки. Втім, настрій українським військовослужбовцям це не зіпсувало. Після вдалого виконання завдання моряки традиційно провели ритуал оморячення. Випили 700 грамів морської води під оплески товаришів. У мене дід був моряком, я трошки служив в других військах, війська зв'язі. Пройшло время і вирішив піти на службу в морський флот. Я родився на морі, тому я з морем живу і до шторму якось звик. Мені подобається цей катер, такий маневрений, компактний, невеликий екіпаж, дружній. Після вдало проведених навчань катери повернулися до місця постійної дислокації.